Доброго здоров'я, шановні подоляни! Сьогоднішня наша програма присвячена простудним захворюванням. Це хвороби, які в цілому забирають величезну кількість людей, ложать на ліжко. Це хвороби, які потребують колосальної витрати на ліки в цілому. І, на жаль, це хвороби, які мають і в деяких випадках важкі наслідки. Щодо профілактики цих хвороб, ранньої діагностики, тактики та лікування, ми поговоримо з провідним спеціалістом, відомим терапевтом в місті Хмельницькому Володимиром Олександровичем Івановим. Доброго вам здоров'я, Володимир Олександрович. Доброго здоров'я всім і вам. Володимир Олександрович, от щодо кількості людей, яких вражають простудні хвороби, це який відсоток людей от хворіє цими хворобами в рік? Якщо взяти епідемічну ситуацію, яка була на протязі 2015-2016 року, ну це пізня осінь до кінця, ну, початку лютого, 12 лютого там закінчився період протиепідемічний, то захворіло на Україні приблизно 3,6 мільйона людей. Були, це зареєстровано? Зареєстровано. Це було зареєстровано. Ті, що звернулося, так. Це практично 10%. Областя, яких перевищали епідемічний поріг, в тому числі і в Хмельницькій області, це було областя в 4 рази, от, порівняно з тим, як, скажімо, не було ці епідемічного періоду. В інші просто спалахи, інфекції, от, не було таких епідемії самої. Бо є пандемії, от, це вже коли саме... Мова йде за епідемію, епідемію. За локальні. От, якщо брати по смертності, от, то дійсно от, з різноманітними було зареєстровано 373 летальні випадки по всіх областях по Україні, які підтверджені, от, де було вірусологічно виявлено збудник грипу, от, який дав ці ускладнення, от, і в результаті наступили такі летальні випадки. Володимир Олександрович, все-таки це хвороба, яку лікують сімейні лікарі, терапевти. Тому що, ну, таку кількість людей не можна госпіталізувати, де в тому немає потреби. Що, на вашу думку, потрібно зробити людині, яка захворіла простудним захворюванням? Є симптоми. Які ці перші симптоми, що потрібно, яка тактика? Якщо збудник проникає в організм, от, як правило, це група гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі грип, який вже там в дальнішому підтверджується вірусологічно, по лабораторних дослідженнях. Спочатку йде нагромадження цього вірусу, певні концентрації в організмі людини, він передався, от, наступає спочатку катаральний період, от, це прояви такі, як першить в горлі, нежить. От, а в дальнішому, 2-3 дні розвивається інтоксикаційний період, от, коли підвищення дуже висока температура, буквально там 39-40, от, під 40, от, і тому подібне. От, я думаю, що всі глядачі пережили та, виражений, такі потім стани. Появляється надсадний сухий кашель, от, головні болі, ломота в тілі, слабкість загальна. Ну і не так просто, якби людина в такому випадку, як тільки людина захворіла, є висока температура, от, обов'язково бажано не переходжувати такі ситуації на ногах, от, не старатися зробити максимально там роботу на роботі, там що-то догнати, що-то догнати, от, при такій температурі. От, відразу треба зробити ліжковий режим вдома, от, в домашніх умовах. От, і визвати лікаря в перші ж дні.
при високій температурі. Якщо не висока, ну, можна звернутися в поліклініку. Знаєте, як раніше були часи, коли потрібен був лікарняний, зараз от, мало кому він потрібен, і люди ігнорують лікаря. Наскільки це лікарняні, правильно? Лікарняні видаються, люди працюють, от, але це той відсоток вже набагато менший, чим було раніше. От, ну так, скажімо, разів три він менший по лікарняних, як була загрузка більше роботою. Тобто, незважаючи на цю потребу... Звернутися і зреагувати повинно все населення. От при таких появах симптомах. І оцінити стан має все-таки так. Сімейний лікар. На сімейний метр. Лікар, от, якщо сімейний лікар прийшов додому, от він насторожений при цьому, він може діагностувати перші прояви, щоб не було ніяких ускладнень, от, назначити правильне, вірне лікування. От. Ну і зрештою, решта, якщо потрібно лікарняний, він його і випише, цей лікарняний. Якщо... є насторога до ускладнень, от, там бактеріальна пневмонія, наприклад, там якісь менінгіти, от, другі ускладнення. Сімейний лікар, дільничий терапевт, він тут же госпіталізує хворого відповідне відділення. От, це буде можливо, як в Хмельницькому інфекційна лікарня, пульмонологічне відділення, терапевтичне відділення, де розгортаються допоміжні койки, можна говорити, от, де розвертається такі речі. Якщо потрібно, от, і обов'язково робиться не просто лікар прослухав і запідозрив, наприклад, там інфекцію, от, робиться ще паралельно рентгенологічне обстеження. Добре, Володимир Олександрович, давайте ми подивимося сюжет і його прокоментуємо. Покажіть нам, будь ласка, сюжет. Сезон скоро. Холод, застуди, віруси. Як готуєтесь? Одягаємось, теплу одежу купляємо. А як загартовуєте організм? Ми надіваємося зараз дуже крепко, щоб не зіпліти, а потім охолонути. Як ви загартовуєте свій організм? Теплими вещами, пожалуй. Займаємося спортом. Ну, здоровий спосіб життя, хороше питання. Теплі речі, собачі кагулі. Много часу проводимо на воздухі. Може, рецепт такий бадьорості підкажете? Много двигатися і вести здоровий образ життя, і все. Як боретися з вірусами і бактеріями? З Божою молитвою. І вдіваюсь теплою. Вітаміни, дуже важливо. Рухаємося, спортом займаємося. Ну от в таку погоду гуляємо. От в мене сотрудники мої, які всі постійно боліють, і я не знаю, що мені робити. Але я зарані вже випила антивірусні препарати, бо я чувствую, якщо я контактую з кимось, треба, значить, пропити. А так мед, що, ну, це мало що допомагає в наше время. Я ніяк, я, слава Богу, мене віруси обходять. Я пенсіонерка сижу вдома. Вітаміни, фрукти. Зараз багато фруктів, вітамінами в основному. Спорт. Ну і здоровий образ життя, звісно. Ну, вітаміни приймаю. Холодний душ. Ходжу боса по снігу. Ну, взимку в тому числі. Стараюсь тримати форму фізичну більш-менш відповідно моєму вікові. Я ранком обов'язково роблю гімнастику. Крім того, стараюсь їсти, ну, їжа повинна бути, м'ясо я мало вживаю, я більше стараюсь вживати овочі, фрукти, живі соки, фреш. Щоб не хворіти? Так. Да. Навіть не знаю, які. Нормально питаюсь, там, якщо чуть десь насморк, то маліну, стараюсь такими народними. Чай. Мед використовуєте? Мед обов'язково, постійно на столі, так. Да. Може поділитися своїми секретами? Ну, ранком ложку меду і запити, коли ще не їв, і запити холодною водою. І на серце добре, і не хворіти. І так мама моя, і вся сім'я фактично так робить. І не хворієте? Ну, в основному, так, да, цей рік, ну, деколи буває, але не хворію. П'єм маліну, смородину. П'ю чаї, чай з липи. От, я люблю збирати їх, щебрець, липа, щебрець, от, зірубій, ну, трави в основному. І сам заварюю чай і цей, отаким малкаром. Таблетки не п'єте? Ні, я в житті не болів ніколи нічим, і цей, слава Богу, і
таблеток не п'ю. Ну, там анальгін деколи, там, може, це. Даже якщо зуб болить, то у мене є спеціально зроблений раствор. Це коли цвіте бузок, обриваються ці цвітки і заливається або спиртом, або горілкою. І тоді берете в рот, держиться 2-3 минути і все, і зубна боль втихає. Аптека вам не потрібна? Ні, аптека не потрібна. Як загартовую? Ну, намагаюся не зовсім так кутатися сильно. Ну, частіше проводити час на відкритому повітрі. Не знаю, їсти овочі, фрукти, здорове харчування. Я дуже часто ходжу в гори, ну і там воно загартовується. Так холодна вода, заняття фізкультурою, пробіжки, зарядка, йога, ну, здорове харчування. Ну, так. Може порадити щось із свого меню? Є дуже класна штука, називається «зелені коктейлі». Це береться в блендері з фрукти, збивається, і туди всяка травка. Кропиву можна, можна лободи, подорожника, конюшин. І воно дуже корисно виходить, прочищає організм, дає вітаміни. Лімончик кушаємо, чеснок, сало. А як щодо оковитої? До оковитої не вживаємо. Вона не допомагає в період застою? Не допомагає, не допомагає. Олег Олександрович, ми можемо по-доброму позаздрити подолянину, який має здоров'я і ніколи не приймав ліки. На жаль, таких людей все менше і менше. Що ви можете сказати, як от подоляни займаються профілактикою простудних захворювань, чи правильно вони лікуються, на вашу думку? Я вам скажу, з цього сюжету, що ми побачили, от, то можна зробити висновок, що люди досить нормально, хорошо обізнані по профілактиці простудних захворювань. От. Перше прозвучала тема тепла одежа. Перехолодження. Але не перекутувати, особливо це дітей. От, коли дитина, температурний режим міняється, перекутана, а потім вже міняється зовсім по-іншому, і тут вже, можливо, і захворювання буде. От. Дуже багато говорилось про загартовування. От, майже кожний сказав, от, пробіжки, прогулки. От, і це дуже важливо. От, така теза, як раніше була, от, твердження, що не треба гуляти в період епідемії грипу, виходити на вулицю, коли підняття цих респіраторних захворювань, вона практично застаріла, от, тому що на вулиці людина не заражається. От, заражається вона більше в приміщеннях. Приміщеннях сухих, от, де нема вологого прибирання, от, де пил сідає. От, де є пил, скупчення людей. От, де є скупчення людей багато. От, а на вулиці практично людина не може заразитися. Так, от, це треба дуже тісний контакт з хворим безпосередньо, там, десь в тролейбусі, наприклад, там, ну, скупчення людей. От, прозвучали теми вітамінізованих напоїв. От, здорове дійсно, харчування. Дійсно, здорове харчування, от, воно повинно бути і під час епідемії грипу, і під час простудних захворювань, збалансоване, нормальне, вітамінізоване, побільше овочів, фруктів, от, вітамінізація вітаміном С, от, і самі і лимон прозвучав, і шипшина прозвучала, от, люди різні напитки роблять, от, і фреші от, роблять, от, це дійсно нормально. От, мед. Мед – один з основних таких бактерицидних. От. Часник, калорійних прозвуча... продуктів з повноцінних. Так, так. От, і, ну, ще здавна там і римляни використовували мед як профілактику багатьох захворювань, лікування, в плані лікування. Прозвучало про часник. Дуже цікаво, що часник вживають. Так, фітоциди. От, в часнику є така речовина, як аланін. От, це один з потужніших таких засобів, який вбиває практично бактерії. Ще до того, практично, як вони тільки поселилися в організмі, він вже їх якби дезінфікує. От, вологе, да, коли вже так йде епідемія грипу, от дома необхідно, от, обов'язкове вологе прибирання, провітрювання. Ми поговоримо, я хочу, ми повернулися так. Таки до теми ускладнень. Одним з найбільш важких ускладнень при простудних захворюваннях і грипі – це, безумовно, розвиток, мабуть, менінгіту, менінгенцефаліту, пневмоній. Коли розвиваються ці захворювання і хто їх має діагностувати?
якщо людина знаходиться вдома? Тут ми вже говорили, що необхідно відразу звертатися і визивати лікаря, коли є симптоми захворювання, не перехочувати їх на ногах, не запускати. Як тільки лікар запідозрив або діагностував, він госпіталізує, і ці, значить, ускладнення, це найчастіше, які ускладнення, це бактеріальна вірусна пневмонія. От вона досить така небезпечна, тому що потребує специфічного лікування. От і раннього лікування. Якщо раннє лікування наступає відразу, от коли госпіталізована людина, то й хороші результати. От, до речі, я ж хотів сказати, там от ми говорили детальні випадки. В Хмельницьку минулого епідеміологічну ситуацію не зареєстровано ні одного випадку. От, смертності, смертності від грипу. Так, офіційно там. Це в місті Хмельницькому? Це в місті Хмельницькому. Я думаю, що тут синхронно спрацювала вся дільнича служба дуже добре. От, ринегологічна служба, поліклінічна служба. От, коли хоч людей направляють, зустріло, люди направляють, за це були. Да, запас певних медикаментів, от, які були і в поліклініках, і особливо в стаціонарах. От, коли людина вже поступає, було чим лікувати специфічно. Тому що, наприклад, там антибіотик, він не дуже допоможе при розвитку таких ускладнень саме на лікуванні грипу. Мова йде за що? Прийшов лікар сімейний чи дільничий терапевт, встановлений діагноз і налагоджений зв'язок. Тобто лікар знає, що пацієнту, якщо йому стане гірше, він зателефонує і лікар прийде, або лікар відвідує пацієнта через якийсь термін. Якщо в нього є такий стан, він його відвідує і не один, напевно, раз. Да, через якийсь термін відвідує. За цей період. Дільниця є і так далі. Хто діагностує ці ускладнення? З цих ускладнень, ще, от, якщо так виділити, це дійсно менінгіти, менінгові цефаліти, це дуже серйозні ускладнення, синусити, гайморити, захворювання, запалення нирок. Ну, і це важкі ускладнення. Це важкі ускладнення, завжди які потребують наслідки стаціонарного лікування. І тут я б хотів би на такому зупинитися. От, коли необхідний лікар, от, потрібний лікар, да? От, і потрібна, напевно, госпіталізація. От, коли температура не падає біля 7 днів, от, особливо от людина там сама лікується, і температурна реакція тримається більше 7 днів. Обов'язково лікар повинен послухати. От, якщо кашель надсадний, от, там, і та інтоксикація зберігається більше 4 днів, от, потрібний лікар. От. А і невідкладно він просто потрібний. Якщо судоми якісь, блювоти, наприклад, наступають, от, температурна реакція, біль будь-якому надсадна, сильна біль в будь-якій частині, можливо, навіть тіла при такій високій температурі, обов'язково лікар. От. Все ж, давайте подивимося ще один сюжет і теж його прокоментуємо. Будь ласка, покажіть сюжет. Особиста гігієна – найперше правило у запобіганні інфекцій. Подбайте про чистоту в офісі, де працюєте, та вдома. Адже саме через брудні руки до власної домівки ми заносимо купу вірусів і бактерій. Ці монстри чатують на нас у транспорті, крамниці, в під'їзді. Особливо слід уникати людних місць. Саме в цю пору ми активно починаємо обігрівати повітря у квартирі. Разом із благодатним теплом отримуємо від батарей і сухе повітря. Слизова оболонка нашого організму стає більш вразливою до інфекцій. Не забувайте про вологе прибирання та зволоження повітря. Регулярно провітрюйте своє житло. Наші непрохані гості також не люблять холоду. Кімнатні рослини не лише милують око, а й цілюще діють на органи і системи людини. Біля вашого робочого столу можна покласти чашку з водою, а на поличку – тарілку з натертим часником та цибулею. Ці овочі дезінфікують повітря. Медики радять також у горнятку з окропом капнути кілька крапель хвойної або цитрусової олії. Вона зволожить приміщення і повбиває шкідливі мікроорганізми. А ще фітотерапевти пропонують цілий арсенал цитрусових – лимони, апельсини, мандарини, грейпфрути, причому корисні і плоди, і шкірка цих фруктів. Адже цедра виділяє фітонциди, які також можна використати у боротьбі з мікробами. Якщо немає алергійних реакцій та інших протипоказів, їжте щодня ці заморські делікатеси упродовж усього сезону епідемії. Корисні для імунітету – банани, яблука, ківі, квасі.
квашена капуста. Це добрі поради щодо профілактики, але ж, на жаль, вони стають дорогими для великої кількості населення області. Хоч і продукти місцевого саду, да, нашого саду, нашого городу, вони ж теж містять всі ці речовини. Це і смородина, це і малина. От, багато людей заготовлюють. От, це то, що не сказали в сюжеті. Так, так. Цитрусові, все це прекрасно. Там, де є вітамінізація. І всі от, квашені продукти. І всі квашені продукти. От, і, свіжа, і свіжа капуста, дуже багато вітаміну С. От, шипшина, там, от, ми що говорили. Володимир Васильович, я хочу, щоб ми ще розповіли подолянам. Це дуже важливо. Що може купити пацієнт хворий сам в аптеці, а що ні в якому разі не має купувати, а приймати тільки з призначення лікаря? На вашу думку, будь ласка, дайте. Ну, коли поради. Наступає епідемічний період, і перед цим от, люди дуже багато заготовляють ліки. З аптеки, практично заготовляють ліки, от, які, можливо, там і не знадобляться в дальнішому. Дуже таких чітко ефективних, ну, протитемпературні, там, на основі парацетамола і біброфена, от, там, складові, які входять, можливі такі, що можуть знімати температуру. Але тобто жаропонижаючі засоби людина може приймати, так, самостійно купити це. Але от таке застереження ще, от, не приймати ацетилсалицилову кислоту, аспірін, от, для лікування, тому що є свої ускладнення, от, і зараз воно не дуже ефективно, особливо в дітей, вагітних, в тому числі, от, і взагалі в людей. Тільки от, парацетамол в дозах, яких продається там, в аптеці? Там, да, такі, ну, нестероїдні протизапальні, це може бути німісіл, німісоліт, от, ця група ще препаратів, які знімають температуру. Щодо антибіотиків, антибіотик не лікує сам вірус грипу. Тобто не вбиває вірус грипу. Він не підходить практично. Він тільки використовується тоді лікарями, коли йде ускладнення бактеріальної природи. Воно висіяно практично. От, і там видно, коли його треба назначати. І дійсно тоді він потрібний. От. Ні в якому тобто, разі не потрібно, не потрібно це приймати самостійно, не потрібно купувати. Пити, скажімо, антибіотик. Це все буде якби лишні, можна сказати, от в цьому випадку, в даному, і тільки будуть високі затрати. Дивіться, щодо з тих препаратів, які от, були забезпечення, от, є специфічні препарати протигрипозні. Це, ну, Таміфлю відомо. Таміфлю, Зентамір називається, да. От, по-іншому, якби, там, от, Реленза. От такі препарати. Вони поступали більше, можливо, і в аптеках треба їх питати, але тут обов'язково треба теж якби порадитись з лікаром, тому що Зайтамір, от, Таміфлю, він має свої там і ускладнення. От, що з цих препаратів видається безкоштовно? Що потрібно купити? З цих препаратів видається безкоштовно минулу епідемію, от, і ще навіть зараз є, от, Реленза видавалась, от, практично дільничим терапевтам, от, і вони давали тим хворим, яким це потрібно. От, Таміфлю, Зайтамір, от, були забезпечені стаціонари. Це препарати ціленаправленої дії, ціленаправленої дії, які діють вірусу, чітко, да, на вірус грипу. От, якщо ці препарати назначені в перші дні, от, то, як правило, от, ця і вбиває цей вірус грипу, можна сказати. Значить, він ще пару слів буквально його за профілактику. Вакцина-профілактика – це ефективна річ, вакцина, на вашу думку? Вакцина-профілактика, вона ефективна. От, на жаль, вона не зовсім є доступною, тому що, перше, вакцина необхідна, щоб була в аптечній сіті, скажімо, держава не може забезпечити таку кількість людей безкоштовно, ну, можливо, там деяким групам населення, от, там, де такі специфічні, ну, наприклад, там стаціонари, лікарів, можливо, там десь є за забезпечити. Тобто потрібно так, купувати. А так в середньому вона буде стоїти 120-140 гривень, ота вакцина, якщо зараз з'явиться. Тут необхідно, щоб був дотриманий обов'язково цей ланцюжок, називається ланцюг, та? От холодовий ланцюг, і зберігання, і доставляння цієї вакцини, як вона зберігається в аптеках, як вона попадає, наприклад,
Ну, хочу наголосити, що в кожному лікувальному закладі, в кожній поліклініці є кабінети щеплень. Тобто зробити вакцину, вакцинацію можна, якщо є бажання людини, нема в цьому проблем, якщо аптека гарантує дійсно. Але не робити це самостійно по рекомендації лікаря і в лікувальному закладі. В лікувальному закладі, тому що від вакцинації іноді можуть бути і ускладнення, і якась алергія, і несприйняття. І лікар повинен оцінити стан пацієнта перед цим, як робити вакцинацію. Дмитро Олександрович, я дякую вам за участь в нашій програмі. А вам, шановні подоляни, хочу сказати наступне. Приходить такий холодний період осінній. Я думаю, що сьогоднішні рекомендації дуже корисні, тому що потрібно і тепло вдягатись, і слідити, щоб це робили діти. Потрібно відповідним чином харчуватись. І в разі проявів захворювання все-таки залишитись вдома і виконувати все, про що сьогодні говорив Володимир Санч. Це збереже здоров'я тому, хто захворів, і все-таки це буде такий перерив розвитку епідемії. Я думаю, що ми всі поважаємо один до одного і будемо дотримуватись цих рекомендацій. Шановні подоляни, дякую вам, що ви з нами. До нових зустрічей. Будьте здорові!